Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Значить, ми, як бачите, продовжуємо працювати. Кущів вже немає. Отут був здоровенний кущ. І там така одна потужна деревина, вже її нема. Орел з нею справився. І отут куща теж немає. Так. Звичайно, орла трошки вже і жалко, вже він старенький у нас, треба йому вже така конкретна допомога. Або червоного кольору, що ми більш вклоняємося, або зелененького такого кольору. Ну, хто буде слідкувати, хто буде залишатися на каналі, той обов'язково це все побачить. Так, що ми маємо? А маємо ми один прохід дисковою бурною. Дан 2.1, Біла Церква. Зараз проходимо, отам проходив уже другий слід. Зараз скажу, подивлюся, як воно виходить. Можливо, і третій раз пройдемо. Ну, це все, значить, залежить від обстановки. Ми нікуди не спішимо. Хоча вже і у середу виїжджаємо сіяти кукурузку сорт вниз. Буде працювати 2UMZ. Так що залишайтеся на каналі, слідкуйте і чекайте. Буде цікаво. Так. Про дисковку сказав, про кущі сказав. Що ми тут будемо сіяти? Будемо сіяти ми, значить, кукурузу від Elite Select. Сорт ЄС Юнкай ФАО 320. Я думаю, що для цього року ФАО 320 і буде якраз. Чому якраз? Тому що, ну, як ви, от хто спостерігав більш детальніше, діляночка знаходиться в такій, я б сказав би, трохи тіньовитій місцевості. Зокрема, сторона не сильно сонячна, тому що, бачите, які дерева. Вологи достатньо. ФАО 320, я думаю, буде нормально. Ну, ми експериментуємо. Як получиться, так і получиться. Не получиться, будемо сіяти щось друге, або з меншим ФАО, або інші гібриди. Це все ми будемо показувати. Значить, пахоти тут, на цій ділянці, на цей рік ми не плануємо проводити. Чого не плануємо? Тому що хочемо поекспериментувати. Земля, значить, вигуляна, вона років зо 20 не пахалася. Ми тут косили сінце. Косили сінце, різнотрав'я. Отам, як бачите, вдалині, значить, ця озимина посіяна. Ну, то не наша, то чоловік попросився посіяти її. Ну, ми не стали нічого заперечувати. Хай чоловік сіє, убирає. Нам на цей рік вистачить і цього кусочка. Так що ми відносимося до всього із розумінням. Биком, як кажуть, ми не прем. Так, єсть. Значить, пахоти не буде. Буде три сліда дисковки і хто знає, хто слідкує за моїм каналом, будемо ми сіяти нашою сівалкою новою, яку ми придбали, значить Кун Плантер 2. Тягати її буде отакий наш орел. Хто не вірить, що він її потягне, можете переглянути відео мої попередні і розвіяти цей міг просто в крах. Так що орел з нею чудово справляється, сівалка диско ангерна. В отаку землю вона полізе аж бігом. А не полізе, то заставимо. Тому що без вихідних ситуацій, як кажуть, і хто розуміє, про що я, їх немає. З всіх ситуацій є вихід. І є обов'язково результат. Або гарний, або чудовий. Поганого результату бути не може. Так, є. Он орел, звісно, трудиться серйозно. Так, є. Хто не знає, у мене на каналі ми проводимо розіграш посівного матеріалу соняшнику спільно із компанією Elite Select, яка є офіційним представником, виробником даного посівного матеріалу та YouTube-каналом Агрофермер. Хлопці, вам великий привіт. Так, буде тут кукурузка, значить. Яким гербіцидом будемо працювати, покажу. І скоро будемо і тут сіяти. Значить, у вівторок в середу відсіємо вниз. І будемо переходити, я думаю, я дивився по погоді. Погода
чудова, сприятлива передає, вже не буде заморозки, тому що сьогодні вночі був у повітрі невеличкий заморозок. На землі не було, але в повітрі десь мінус один відчувався. Так, значить, кому цікаво, залишайтеся на каналі, будуть ще цікаві моменти, я їх обов'язково покажу і зверну на все увагу. Так, як бачите, вон хлопці, значить, питали, що ж ми там такі багаті, дерево скидаємо, туди собі не забираємо. Дивіться, ми не жадні, вон, люди попросили, ми їм навіть позатягували його. Куди вони сказали, ми їм туди положили, його, а вони там вже займаються. Так що, отакі маємо справи. У нас вдома теж свій твердопаливний котел. Нам цього дерева не жалко і всім нам вистачить. Треба в першу чергу залишатися людьми, а не, як кажуть, ото скотами якимось. Так що, будуть приємні моменти, обов'язково включусь, обов'язково все покажу. Он там агроном стоїть, провіряє, ходить, чи все тут нормально. Так, отак, значить, получається у два сліда. У два сліда. Ось тут іще, так, зараз показуємо. Отам ще один слід. Ну, поганенько видно. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли, що я вам хочу показати. Тут ще таке воно, знаєте, із травичкою. А там уже така, знаєте, почва більш-менш нормальна. Нічого. Ми не зупиняємося. Продовжуємо працювати. Розробляємо ділянку.
Так, ну що, друзі, орел несеться, робочий день підходить до кінця, агрономи отам два за трактором ходять, провіряють, чи все в порядку. А так вийшло у нас задіскувати площу. На мою думку, повторюю ще раз, на мою, задисковано нормально. При тому, що тут дискував Юмзик із Дан 2.1, Біла Церква, то задисковано для першого разу класно. Отакий результат тут і тут. Отака, значить, перемішало воно його усе. Так, наш подальший план дій. Завтра садимо, пахаємо город, оримо, пахаємо, бо там мені хтось писав, що не пахаємо, а оримо. Ну, хай буде оримо. Оримо, значить, город під картошечку, садимо картоплесажалкою. Далі вихід, день вихідного, я думаю. Ну, такий вихідний, я думаю, робота завжди знайдеться. Так, що далі? Далі, значить, ми на цьому тижні сіємо кукурудзу в ніс. Два юмза будуть працювати. Відео обов'язково буде. Далі, я думаю, залітаємо на цю ділянку на наступний день. І сіємо тут юнкай від Еліта Селект. Знову ж таки, буде працювати два юмза. Перед посівом ще разок пройдемо дісковою бороною, оцією Дан 2.1, але буде другий юмз з нею. Цей буде ЮМЗ із Кун Плантер, другою із сівалочкою. А інший ЮМЗ буде із оцією дісковою бороною Дан 2.1. Все покажемо, покажемо, яку норму даємо добрив, як воно кладе. В общем, все буде у наступних відео. Так що, кому цікаво, обов'язково залишайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.